Пане Юрію, ви також маєте досвід політичного життя, розумієтеся на його різних аспектах. Напевно, ви чули про те, що у парламентах різних країн, не тільки Європи, але позаокеанського континенту, є такі ініціативи, які стверджують те, що людина може вибирати собі власну стать, тобто приналежність до певної сексуальності, вже тоді, коли вона досягне певного віку. Очевидно, що таке рішення і протиречить праву природному. Проте, може ви знаєте або здогадуєтеся, що може за цим стояти, які наслідки таких ухвалень можуть бути? Ну, це дуже дивні такі рішення, я про них знаю. Є, наприклад, такі ініціативи, що в громадських закладах, скажімо, не може бути, там, наприклад, туалету окремо чоловічого, окремо жіночого, це єдиний спільний. Є такі думки, що, і навіть були вже судові позови в деяких країнах, що хлопчик зайшов в жіночий туалет, бо мама привчає хлопчика, що він насправді не є хлопчиком, що він мусить вибрати, коли стане повнолітнім, свою стать, тому він який туалет ходить, такий нехай, який хоче ходити, такий нехай ходить. Ну, це є накидування певних філософських світоглядних установок, що людина є ніщо інше, аніж те, що вона собі свавільно може вибрати. Ну, тобто це абсолютні, скажімо так, по-нашому, по-галицькому, бздури, які не мають абсолютно ніякого підґрунтя в природі людини. Отже, людина є чоловіком або є жінкою. Інше питання, що вона собі обере, наприклад, як професію. Чи жінка вибере собі професію стати там водієм автобуса, чи чоловік вибере собі професію бути там нянькою у дитячому садочку. Це інша справа. А от природно ми народжуємося або мужчиною, або жінкою. І вибирати стать – це є глупота. Пане Юрію, і таке, щоб підсумувати першу частину нашої програми, скажіть, будь ласка, от на вашу думку, який є секрет успіху переживання належним чином власної сексуальності, хоча вона є зраненою, але є такою, яка нам Богом дана? Ми не перше повинні зрозуміти про те, що сексуальність, попри те, що вона є зраненою, не є нічим іншим, як Божим дарунком. Через сексуальність людина спілкується з іншою особою протилежної статі. Саме через сексуальність людина може в своєму житті сповняти безліч цікавих ролей. Спочатку це є чоловік, жінка. Потім це є батько, мати, це є тесть, теща. Це те, що випливає із нашої людської сексуальності. А для того, щоб ми могли, скажімо так, бути успішними, хоча я би не хотів вживати тут такий термін, ми повинні завжди пам'ятати, що через людську статевість, через нашу власну статевість, ми даруємо особі протилежної статі, яка є для нас чи чоловіком, чи жінкою, ми даруємо любов, ми даруємо радість цього життя, ми даруємо просто фізіологічну приємність, і ми є відкриті до продовження людського роду. Тоді ця сексуальність є сповненою, і тоді вона якось знівельовує оцю зраненість, про яку ви говорили. Людська сексуальність, поєднана любов'ю, є підставою існування сім'ї. За задумом Божим, людська сексуальність має реалізуватися саме в сім'ї. Однак історія людства показує нам те, що людина схильна до реалізації власної сексуальності і поза сім'єю, тобто поза шлюбом. Ми звернулися до мешканців нашого міста також з тим питанням, а як вони відносяться до реалізації власної сексуальності поза сім'єю, поза шлюбом? Іншими словами, як вони відносяться до вільних зв'язків? І ось що ми почули у відповідь. Увага на екран. Погано. Мені не подобається це. Чому? Ну, не знаю, може я якась консервативна, але ну це якось неправильно. Ну, я не засуджую нікого, тому що ми не судді, і я не вважаю, що людина може бути суддею комусь. Якщо людям так добре,
не маю до того ніяких негативних якихось засуджень. Я вважаю, це зрадою. Також. Це не є любов, і це просто, просто як вільні відносини, і все. Позитивно. Чому? Ну, я вважаю, кожна людина має вибирати те, що вона, що їй краще. Я рахую, кожен має свій вибір, своє право на життя, на відносини. Ну, відносись позитивно. Відверто кажучи, нейтрально. Я свою оцінку їм не ставлю. Отже, ми почули думки горожан нашого міста на тему, як вони відносяться до вільних зв'язків, до реалізації власної сексуальності поза шлюбом. І, пане Юрію, ви слухали ці відповіді. Не є новизною, що людина намагається реалізувати власну сексуальність поза шлюбом. Це людина реалізовувала, відколи вона, напевно, існує, але ці факти трималися більш у таємниці. Зараз можна зауважувати тенденцію до легалізації поведінки, яка нищить людську сексуальність. Пане Юрію, де ви бачите причину такого явища? Причина в тому, що людина зациклена на собі. Перша причина – це власні пожадання і не бачення в іншій особі, так як ми це вже говорили на початку програми, пана, володаря. Тобто, коли людину трактувати як пана, як володаря її власного життя, то не можна ту іншу людину використовувати як засіб, як річ. Людина, якій ми колись сказали, що ми її любимо, ми повинні робити усе задля неї. Тобто ми повинні їй дарувати цю любов. Коли ж людина починає реалізовувати свою сексуальність поза межами шлюбу, скажімо, чи будучи одруженою, шукати пригоди на стороні, чи без одруження шукати наліво-направо різних собі пригод, то це означає тільки те, що людина думає про себе і про власне задоволення. Всіх інших людей людина трактує як засіб до досягнення свого задоволення. Тобто це є перевернення цього світу. Це є перевернення Божого задуму. Це є осквернення Божого задуму. Бо якщо Бог забажав, щоб до людини ставитися, як до людини свобідної, володаря свого життя, пана свого життя, то перетворення людини із мети стосунків на засіб стосунків є просто неприпустимим. Як бачимо, ми не говоримо, по суті, в даному випадку про саму сексуальність, про фізіологію сексуальності. Ми не говоримо про те, що дуже модно є, про різні техніки сексу. Ми говоримо про підставові речі, які мають вплив на сексуальність. Тобто, коли людина шукає пригоди на стороні, це означає, що вона іншій людині, з якою вона була до того, сказала, що я тебе використала, я тепер хочу скористатись кимось іншим. Тобто це деградація світу уже на рівні світоглядній.